готові відбивати наступ. На одному з полігонів бойової підготовки, що на Херсонщині, бойові навчання пройшли екіпажі тактичних ракетних комплексів «Точка-У», які підпорядковані командуванню Об'єднаних сил ЗСУ. Під час навчання екіпажі відпрацьовували умовні пуски по противниках, зокрема кораблях. Подробиці в сюжеті. Точка У завжди напоготові до застосування. Це кадри військового телебачення України. На них свої уміння та навички демонструють екіпажі тактичних ракетних комплексів «Точка У», або яких класифікують у НАТО «Scarab Beam». Навчання проходили на одному з полігонів бойової підготовки, що на Херсонщині. Під час відпрацювання екіпажі вийшли в район бойового застосування та провели умовні пуски по противниках, зокрема кораблях. Тренування відбувалися в умовах максимально наближених до реальних. Команда навчалася злагоджено діяти, а командири – керувати процесом. Відтак, за сигналом, батареї швидко займали вогневі позиції, розгорталися та відпрацьовували точне наведення на цілі противника. Після відпрацювання усіх питань тренування особовий склад перемістив батареї в район зосередження, при цьому прикрив пересування димовою завісою. Наша розвідка повністю володіє обстановкою, а особовий склад готовий до дій за призначенням. Як повідомили у Міністерстві оборони України, всі підрозділи, що підпорядковані командуванню, систематично проводять такі навчання та підвищують власну спроможність, адже несуть бойову службу вздовж адмінмежі з тимчасово окупованою територією Криму. Тактичні балістичні ракети – точка, призначені для ураження наземних цілей. Їх ще називають «Scarab B». У війні з Україною Росія постійно використовує ці ракети радянського виробництва. Зокрема, Луганський аеропорт був знищений точкою, що пускали з території РФ у 2014 році. В Україні ж комплекси «Точка У» перебувають на озброєнні 19-ї ракетної бригади. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».